Вітаю! Мене звати Катерина Рашевська. Я експертка Регіонального центру прав людини. Мене звати Дарина Підгорна. Я юристка Регіонального центру прав людини. Тривала безкарність за серйозні порушення прав людини в ході збройних конфліктів завдає руйнівної шкоди суспільству та створює ризик для міжнародної безпеки та стабільності. Особливо згубним є вплив ерозії у принципу невідворотності юридичної відповідальності за міжнародні злочини. У цьому відео спробуємо розібратися, які існують механізми покарання за порушення міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини, та як їх ефективно використати для захисту прав жертв. Міжнародне гуманітарне право є найменш дотримуваною галуззю міжнародного права. Попри широкий масив норм та принципів, окремі особи та держави регулярно їх порушують. Така поведінка разом зі звірствами, переважно над цивільним населенням, актуалізує підвищену увагу до механізму відповідальності, створюючи запит на збільшення їхньої ефективності. Механізми притягнення до відповідальності за порушення норм міжнародного права умовно можна розділити за кількома критеріями. За правовою природою. Судові – це коли рішення є обов'язковими та виносяться наявними або спеціально створеними судовими установами, наприклад, Міжнародним кримінальним судом чи Міжнародним судом ООН. Квазісудові – коли рішення мають рекомендаційний характер та виносяться установами, до яких входять експерти чи представники академічної спільноти без статусу судді, наприклад, Комітет ООН з прав людини. За суб'єктом відповідальності – для покарання держави за міжнародне протиправне діяння, наприклад, Міжнародний суд ООН, Європейський суд з прав людини, Комітет ООН з прав людини. Для притягнення до індивідуальної кримінальної відповідальності винних осіб, наприклад, Міжнародний кримінальний суд чи національні суди. Ці механізми відповідальності регулюються різними нормами. Більше того, як підкреслила Комісія міжнародного права ООН у проєкті Кодексів злочинів проти миру та безпеки людства, відповідальність окремих осіб за злочини, вчинені у зв'язку та в ході збройного конфлікту, не завдає шкоди жодному питанню відповідальності держав за міжнародним правом і навпаки. Міжнародна відповідальність держав-сторін конфлікту проявляється у двох вимірах. Відповідальність за порушення міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини, вчинені власними агентами, та відшкодування шкоди. Хоча принципи відповідальності держав за порушення МГП застосовуються як до міжнародних, так і до внутрішніх збройних конфліктів, обсяг такої відповідальності, а також механізми, доступні для її реалізації, варіюються. При цьому більший простір для маневру є у випадку міжнародного збройного конфлікту. Будь-яке протиправне діяння держави тягне за собою міжнародну відповідальність. Поріг настання такої відповідальності зазвичай не обумовлений кількісними чи якісними критеріями. Той факт, що діяння було кваліфіковано як міжнародний злочин, не виключає відповідальність держави на додачу до індивідуальної кримінальної відповідальності винної особи, відповідного агента держави. Міжнародна відповідальність держави передбачає обов'язок зупинити порушення, відшкодувати завдану шкоду в повному обсязі, надати постраждалій державі та особам сатисфакцію, наприклад, публічне вибачення чи гарантії неповторення. Відповідно до норм міжнародного кримінального права, окремі порушення міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини є міжнародними злочинами. Відповідальність за них несуть в індивідуальному порядку виконавці та співучасники. Серед міжнародних злочинів, зокрема, виокремлюють воєнні злочини, тобто серйозні порушення права збройних конфліктів. У деяких випадках воєнні злочини можуть накладатися на інші міжнародні злочини або збігатися з ними. Наприклад, зі злочинами проти людяності, які по суті є широкомасштабними та систематичними порушенням прав людини. Принцип індивідуальної відповідальності осіб, винних у вчиненні міжнародних злочинів, відображений в статутах Міжнародного кримінального трибуналу з колишньої Югославії, це стаття 7, Міжнародного кримінального трибуналу з Руанди, теж стаття 7, та Міжнародного кримінального суду, стаття 25. Ця норма має звичаєвий характер і застосовується як у ситуації міжнародних, так і неміжнародних збройних конфліктів. Лише фізичні особи можуть бути притягнуті до відповідальності за міжнародні злочини. Держава, як уже було згадано, несе відповідальність за міжнародне протиправне діяння. Саме люди, а не абстрактні утворення, вчиняють злочини, покарання яких стає необхідним як санкція міжнародного права.
Це фрагмент рішення Нюрнберзького трибуналу над нацистськими злочинцями. Згідно з міжнародним правом, до воєнних злочинів та злочинів проти людяності не застосовуються строки давності. Це означає, що винну особу можна переслідувати за вчинення таких злочинів до моменту її смерті. Окрім того, відповідно до статті 27 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, імунітети або спеціальні процесуальні норми, які можуть бути пов'язані з посадовим становищем особи, не повинні перешкоджати здійсненню судом своєї юрисдикції щодо такої особи. Відтак, відповідати за міжнародні злочини, вчинені в ході збройного конфлікту, може як рядовий солдат, так і президент держави. На сьогодні єдиним спеціалізованим міжнародним судовим органом, до якого можуть звернутися за захистом прав жертви порушень міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини у ході збройного конфлікту, є Міжнародний кримінальний суд. Водночас, задля досягнення ефективного та конкретного результату, визнання порушення, отримання справедливої компенсації та гарантій неповторення, необхідно, щоб суд мав юрисдикцію, жертва звернулася з належною заявою про залучення до процесу, справа стосувалася особи, яка вчинила або іншим чином сприяла вчиненню злочину щодо жертви, особа була визнана винною, суд виніс рішення про присудження справедливої компенсації, в тому числі, але не виключно, коштом трастового фонду МКС для потерпілих. Досить подібна процедура існує і на національному рівні, як у державі громадянства жертви, так і в інших державах, які також можуть притягувати винних осіб до відповідальності за вчинення міжнародних злочинів згідно з принципом універсальної юрисдикції, тобто незалежно від місця вчинення злочину чи громадянства його виконавця. Альтернативним варіантом судового захисту прав, порушених у ході збройного конфлікту, є звернення зі скаргою до Європейського суду з прав людини. Відповідачем у такому випадку буде винна держава. Хоча суд прямо не може виносити рішення щодо порушення норм міжнародного гуманітарного права, згідно з чинним підходом, суд вдається до тлумачення Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод крізь призму права збройних конфліктів. Найчастіше звернення до МГП передбачають порушення статті 2, тобто право на життя, статті 5 – право на свободу, статті 8 – повага до особистого та сімейного життя, статті 1 протоколу 1 – право власності. По правді кажучи, стосунки Європейського суду з прав людини з міжнародним гуманітарним правом завжди були складними. Небажання застосовувати норми останнього у так званих курдських справах, або ж написання нескінченних трактатів з МГП у рішенні. Такі припливи та відпливи, на жаль, не дають можливості віднайти логіку розвитку практики суду. Це свідчить про ризик відхилення певних вимог України в міждержавній скарзі проти Російської Федерації в контексті збройного конфлікту. Тим паче, що окремі категорії справ ґрунтуються на порушення цілої низки норм міжнародного гуманітарного права. Водночас, як вже розповідали мої колеги в інших відео, МГП та МППЛ є нерозривними галузями, а тому відокремлення навряд чи має бути виправданим. Окрім того, слід пам'ятати, що Російська Федерація була виключена з Ради Європи, а тому ЄСПЛ не має юрисдикції щодо порушень Російської Федерації після 16 вересня 2022 року. Інші, згадані на початку відео механізми, не є доступними для жертв безпосередньо. Вони вимагають звернення держави громадянства постраждалих осіб до держави, яка вчинила міжнародні протиправні діяння. Наявні квазісудові органи не наділені компетенцією розглядати безпосередньо питання щодо порушення міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини у ході збройного конфлікту. Але це може бути інтерпретовано з їхніх установчих документів. Вони можуть бути використані як допоміжні механізми для притягнення винної держави до відповідальності за ті звірства, які супроводжують бойові дії. Перелік таких органів чималий. Однак найбільш ефективними та вже з наявною відповідною практикою є Комітет ООН з прав людини, Комітет ліквідації расової дискримінації та Комітет з ліквідації всіх форм дискримінації щодо жінок. Ці органи мають компетенцію виносити рішення рекомендаційного характеру, зокрема про справедливу компенсацію. У контексті воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду, вчинених російськими агентами в Україні, важливу роль також може відігравати створення і забезпечення діяльності комісії зі встановлення істини, яка б володіла широкими повноваженнями та розвантажувала би національні правоохоронні органи.
Важливо, щоб міркування та висновки такої комісії бралися до уваги й компетентними судовими установами, що потребує внесення змін до українського законодавства. Підсумуємо. За порушення норм міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини у ході збройного конфлікту відповідальність можуть нести як винні держави, так і винні особи. Залежно від суб'єкту відповідальності та правової природи органу, який здійснює притягнення до відповідальності, можна виокремити судові та квазісудові механізми. Єдиним спеціалізованим міжнародним судовим органом, до якого можуть звернутися за захистом прав жертви порушень міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини у ході збройного конфлікту, є Міжнародний кримінальний суд, який доповнює систему національного судочинства. На окремі протиправні діяння, що були вчинені в ході збройного конфлікту, жертви можуть посилатися у скаргах до Європейського суду з прав людини, Комітету ООН з прав людини, Комітету з ліквідації расової дискримінації, а також Комітету з ліквідації всіх форм дискримінації щодо жінок. У наступному відео ви дізнаєтеся про національні механізми притягнення до відповідальності за вчинення міжнародних злочинів.